тижня віряни відзначали круглу дату з моменту хрещення Русі – 1030 років. У Коростені офіційний захід відбувся 28 липня біля пам'ятника Володимиру Великому, який вважається ініціатором введення християнства на наших землях. Також цей день є днем пам'яті великого князя. Якщо хтось не взирає на небо, тот просто обречен на присмикання на землі. Поэтому будем помнить подвиг святоравнопостного князя Владимира, будем благодарить Бога за его милость к нам и, взирая на подвиг, будем подражать вере святоравнопостного князя Владимира. С праздником все, братья и сестры! У своїй промові до прихожан священик розповів про життя князя Володимира до прийняття християнства та про те, як віра змінила його. У святковому молебні взяли участь священики коростенських православних храмів, віряни. Привітали присутніх і вихованці недільної школи при свято-успенському храмі.